майбутні. Вільні та чуттєві актори готуються до виступу з новим перформансом «Ми не». Один з учасників вистави – Микита Куцугуб. Досвідчений танцівник та хореограф відкрив для себе світ перформативних танців саме в цьому колективі. Я більш розвинений в імпровізації, я більш люблю імпровізувати і вільніше себе чувствую в імпровізації, ніж в постановці. І, наприклад, коли був перформанс, я настільки увійшов в цей стан перформансу, що інколи, ну ось ми передивлялися цей перформанс, і виглядало так, що, типу, всі окремо, у мене своя якась тема, я займаюся якимось чимось інакшим. Стиль експериментал, який так полюбляє Микита, допомагає людині вийти за рамки та не боятися показувати себе, свої почуття та думки, розкриває особистість з іншої сторони. Мені не страшно бути смішним, не страшно бути дивним, не таким. Типу, я максимально вільний, а особливо, коли це підкріплюється танцем, то це ще мені подобається, ще більше. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Унікальний перформанс «Ми не», який наполегливо повторює команда, створений, щоб нагадати про те, що кожна людська дія та вчинок має свої наслідки. І лише ми несемо відповідальність за своє життя. 21-річна Яна займається танцями вже 15 років. Каже, такої команди не зустрічала ніде. Звичайно, глибше. Ці всі люди набагато глибше. І кожен раз, коли просто ми танцюємо хореографію, вона все одно буде у всіх своя. Все одно це може бути одна хореографія, але кожна людина буде танцювати по-своєму. І тут кожна людина, вона, ну, незвичайна. Типу, тут жодну людину не назвеш просто звичайною. Чи не останні репетиції вистави проходять під пильним наглядом керівниці театру Валерії Хижняк. Вже 9 грудня шоу зможуть побачити усі охочі дніпряни. В команді десь 20 людей. Вони не просто приходять сюди задля якоїсь своєї втіхи, але вони живуть тією ідеєю, яку ми несемо для нашого міста і для країни, бо наша мета – це популяризувати сучасне мистецтво.